Добрий день. Як справи? Добре, дякую. Як твої? Добре, непогано, непогано. І я хочу вам запитати о ваш діагноз. Я знаю, що ви працюєте як викладач в університеті, так? В галузі історії, археології, а також ви працюєте в, скажімо, у організації, яка допомагає людей отримати грант із міжнародної організації. Так? Так, це правда. Ви можете пояснити, які гранти, які люди шукають гранти і як ці гроші буде використовувати? Добре, я спробую. Окей. Я дійсно зараз працюю у центрі міжнародного грантрайтінгу при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Це така дуже офіційна організація, але вона покликана допомогти недержавним організаціям для того, щоб створити і втілити їхні проекти. Ага. Тобто у організації, у людей є бачення того, що вони хочуть змінити з одного боку. Угу. І з іншого боку є міжнародні організації, які нам в цьому допомагають. І ці організації є організації в Європі, в ООН, із, скажімо, яких країнах? Так, ну нам дуже допомагає програма ООН, швидке реагування на проблеми внутрішньо переміщених осіб, бо 2 роки діяла і зараз її будуть відновлювати, але ще невідомо в якому вигляді. І от програма ООН, вони допомагали підприємцям, які переїхали сюди з окупованих територій, відновити свій бізнес тут. Ага. Це є багато таких людей, які зміг заснувати нові підприємства у Дніпрі. Доволі багато. Ага. І з одного боку зросла конкуренція. Це ага. В чомусь погано, але в чомусь добре, тому що якість послуг також зростає. Тобто з'явилися нові люди, з'явилися нові підприємства, ринок послуг, він залишився такий самий, навіть незважаючи на те, що приїхало і переселенці, які не мають свого бізнесу, але структура ринку, попит не змінився, але пропозиції стало більше. Пропозиції стало більше. Але з точки зору ці підприємства, які вже існували, так, у Дніпрі, вони не буде, скажімо, стежувати, так, я скаржити, що як ви допомагаєте переселенцю із Схід, а це стало нова конкуренція для мене, і чому ви мене не допомагаєте? Такі розмови є, дійсно, ага. Такі розмови. Є. І, до речі, от наша область і наш центр грантрайтінгу, ми орієнтуємо міжнародні організації, які до цього не робили, допомагати і місцевим жителям. Mm-hmm. І, власне, ось проекти, які ми втілюємо, припустимо, німецька агенція GIZ минулого року запропонувала, ну, вона не те, що вона долучилася до реалізації проекту, соціальна адаптація, не в плані підприємництва, але в плані розвитку соціальна адаптація переміщених осіб. І в проєкті були як місцеві жителі, так і діти-переселенці. Це був проєкт дітей мовою театру, їм розповідали про Україну. Але це робили. Це допомоги. Це гроші, це поради, це яким чином ці міжнародні організації допомагають
переселенці або підприємства? По-різному. Припустимо, Данська рада у справах біженців, вони профінансували створення модульних містечок. Для найбідніших, ті, хто не можуть зняти собі житло, це дуже дорого стало, ну це й було дорого, зараз це ще дорожче, їм запропонували за нижчу ціну селитися у модульних тимчасових містечках. І вони зараз там живуть. Тобто це була допомога, ці модулі, вони були привезені, вони були зібрані. Якщо говорити про допомогу GIZ, вони допомагають грошима більше, але вони не просто роздають гроші, вони фінансують проекти, які є. Вони фінансують дуже багато коворкінг-центрів для переселенців. Тобто це, щоб людина не працювала вдома, він може прийти в місце, де є інтернет, де є робоче, ну, тобто є де йому працювати. Вони організовують такі. Програма ООН, вони організовують дуже багато тренінгів, дуже багато тренінгів для всіх і для внутрішньопереміщених. І плюс, як я вже казала, вони фінансують підприємців. Дуже-дуже цікаво. Дякую за пояснення. І ну, я хочу сказати, що я вже, скажімо, маю уроки з вами. Ну, це вже... Друге відпадку, другий раз, да? Бо ну, півроку тому також я вивчав українську мову з вами, а потім ми знову починали це зробити. Це завжди дуже приємно. І дякую. І зараз я буду скінчувати наші розмови. Дякую. А, я забув сказати, що це пані Катерина і дуже гарна викладач через iTalki. Окей, дякую і до побачення.